Raduj sa, Marie, blahodati plná, Hospod s Tobою, blahoslovená Tými ženkami i blahoslovený plod lona Tvojho, Isus. Sveta Maria, Matka Božia, modli sa nás hriešných. Церковні волонтери Львівської архідіоцезії отримали відзнаки від Міністерства оборони України. 9 березня у митрополичій Курії архієпископ Мячеслав Мокшицький зустрівся із підполковником Олегом Дідичем, викладачем Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного у Львові. Він прибув із подякою та відзнаками для католицьких волонтерів за допомогу бійцям Збройних сил України. Відзнаки та нагороди від Міністерства оборони України отримали пан Юрій Поліщук, волонтер із парафії Сходорова, отець Ян Фафула, настоятель із Зимної води та владика Едвард Кава, єпископ-помічник Львівської архідіоцезії. Це такий медаль пам'яті Івана Павла ІІ, який ми святкували його пам'ятку 20-ліття присутності в Україні. Хай він теж буде таким покровителем і випрошує мир для України. Дякую, отче. Всього доброго.